15 грудня в Софіївському соборі в Києві відбулась історична подія – об'єднавчий собор, по закінченню якого оголошено про створення нової української помісної церкви, а також обраний її глава. Перед початком собору Українська православна церква Київського патріархату і Українська автокефальна православна церква прийняли рішення про саморозпуск. У першому турі всі учасники собору отримали бюлетень, в якому були перераховані всі українські екзархи, які були присутні на соборі. В ході таємного голосування за кандидатуру Епіфанія віддали свої голоси 37 архієреїв, а за Симеона – 29. У другому турі право голосу мали 66 представників духовенства, в тому числі представники Константинополя, митрополит Гальський Еммануїл і митрополит Амфілохій. Отож, за результатами голосування главою автокефальної української церкви обраний Епіфаній. Фактично, це буде перший визнаний київський митрополит з часів правління Ярослава Мудрого. По завершенню голосування на Софіївській площі виступив президент України. Щойно помісний собор Української православної церкви Київського патріархату, собор і всі ієрархії Української автокефальної православної церкви, група єпіскопів Української православної церкви Московського патріархату заснували об'єднану українську церкву. Цей день увійде або вже увійшов в історію України як священний день створення автокефальної помісної православної церкви України. День остаточного здобуття нашої української незалежності від Росії. Держава не буде втручатися в діяльність церкви. І в освячену Томосом православну церкву теж ніхто нікого не запрошуватиме силомиць. Ще раз наголошую, це питання вільного вибору для кожного віруючого. І я гарантую, що влада поважатиме вибір тих, хто з тих чи інших обставин вирішить залишитися в тій церковній структурі, яка буде зберігати єдність з Російською православною церквою. Але так само гарантую, що держава захистить права священників і мирян Української православної церкви Московського патріархату, які добровольно вирішать вийти з-під Москви, щоб разом з іншими православними творити єдину українську православну помісну церкву. І в єдності сила нашого народу. Боже, нам єдність подай. Є в нас така молитва, яка дуже доречна до сьогоднішньої події, яку ми щиро возносимо. Також до присутніх звернувся новообраний глава Епіфаній. Сьогодні справді історична подія. Ми зуміли об'єднати три гілки українського православ'я в єдину помісну православну церкву. Пам'ятаючи слова Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, щоб усі були єдині. Ми під час здійснення майже кожного богослужіння молимось за з'єднання усіх. І Господь почув наші прохання і подав нам цю довгоочікувану єдність. Ми змогли з вами спільно перебороти в собі різні спокуси, подолати незгоди та об'єднатися в єдину церкву. Переконаний, що помісна православна церква єдина і визнана вірою і правдою служитиме своєму українському народові. Молитиметься і вестиме його шляхом спасіння. А також я б хотів закликати всіх наших співбратів, архієреїв, всіх вірних до новоствореної єдиної Української православної церкви. Двері нашої церкви відкриті до всіх.
Ми закликаємо всіх до єднання, ми закликаємо всіх бути в цій визнаній, єдиній помісній Українській православній церкві. Собор тривав 10 годин, і наразі, 6 січня 2019 року, новообраний глава нової Української автокефальної православної церкви Епіфаній отримає томос про автокефалію помісної Української церкви з рук Вселенського патріарха Варфоломія. На даний час томос про автокефалію вже чекає в Стамбулі. Сьогодні в Славутичі в виде своеобразного Миколайчика побывал депутат Верховной Рады Ярослав Москаленко, которого славутичане избрали в нашем округе в народные депутаты. Он ознакомился с работой лицея, встретился с педагогическим коллективом. Школы получили в подарок интерактивные доски и мультимедийные проекторы. Посетил класс робототехники и другие интересные для детей образовательные классы. Москаленко также побывал в ПДЮТ и Олимпийце. А мы взяли у народного депутата короткое интервью, фрагмент из которого вы сейчас увидите. Ярослав Николаевич, я знаю, что вы имеете самое непосредственное отношение к тому, что Славутича в следующем году будет дополнительная дотация на 30 миллионов гривен. Вот с вашей точки зрения это сложно было получить? Я понимаю, город Славутич маленький. Я знаю, что у депутатов Верховной Рады были хотелки где-то на 2 дополнительных бюджета. И все-таки вот Славутич получит 3 раза больше, чем в этом. Насколько сложно это было сделать? Естественно, мы просили 50 миллионов, понятно, остановились на 30. Вот, сложно это было с бюджетным комитетом и в парламенте. И, честно говоря, там все методы были хороши, и шантаж в том числе, что мы не будем голосовать. То есть группа, которой я руковожу в парламенте, без нас вряд ли бы хватило голосов на бюджет. То есть ребята, мои коллеги меня поддержали в вопросе Славутича. И вот нашли компромиссный вариант 30 миллионов на инфраструктуру города Славутич. Я считаю, это победа. И это не только за этот год говорится. Это в перспективе, не думаю, что какой-то премьер или какой-то там последующий бюджетный комитет сможет уже понизить эту цифру, потому что она уже есть, и она уже у нас точно ниже никогда не будет. Полную версию интервью смотрите в четверг на нашем канале в 19.10 и 21.10. День свята Миколая до центру Благодар завітали казкові герої. Звичайно ж, сам винуватець свята. Колектив кіноконцертного комплексу та вихованки вокальної студії «Рожева пантера» подарували справжню новорічну казку, повну див та чудес усім присутнім. Поднимется в небо и крылья летят, свободная птица.
Святий Миколай порадував вихованців ЦРДІ солодкими подарунками. Наприкінці свята до присутніх звернувся міський голова. Знаєте, це велике задоволення, але й велика відповідальність виконувати частинку функції Миколайчика на такі свята. І, мабуть, ми себе гарно вели весь цей рік. Ми заслужили того, щоб Миколайчик звернув увагу на наш Славутич. Сподіваюсь, трошки легше нам буде в наступному році. Він там щось під ялиночку нам поклав, кажуть, якусь дотацію приніс додаткову. Сьогодні у нас вперше ми подарували квартиру дівчинці, яка не має батьків, але вже доросла. І це теж відбулося на Святого Миколая. Він справді творить дива. Сьогодні ми готові басейн запускати? Ми готові басейн вас запускати. Дива відбуваються. Дива відбуваються тому, що витягніть, тому що ви чуєте, тому що ви добрі і ви цього заслуговуєте. Я вас вітаю святом. Я вам бажаю, щоб ці незвичайні речі в житті відбували щодня. Щоб ми прокинули зранку, а під подушечкою у нас подаруночки від Миколайчика. А найголовніше подаруночки – це здоров'я, це щастя, це добробут і мир в нашій країні. Я вас вітаю святом, я вам зичу добра, мирного неба, щастя. І дякую всім, хто сьогодні долучився до цього свята і влаштував його для нашого центру. Сьогодні таке свято Микола чудотворець. То він дійсно творить чудо таке створив, що в нас таке гарне свято сьогодні відбулося. Діти, вам сподобалось? А мені теж сподобалось, бо ми не тільки щирі, а в нас дуже щирі гості. Вони зарядили нас всі своїм теплом. І я дякую Юрію Кириловичу, що він знайшов час і прийшов до нас сьогодні. І на сьогодні басейн саме завдяки його зусиллям теж запрацював. А ще будуть сюрпризи для дорослих. І кіноконцертному комплексу особлива вдячність за ваш артистизм, за вашу творчість, за те, що ви такі невтомні, ви дуже енергійні, дуже гарні люди. Дай Боже вам в цьому році благополуччя, всього-всього самого найкращого. І, мабуть, найголовніше – це здоров'я. День Святого Миколая особливий. В цей день трапляються дива. І от що подумалось, було б непогано мати таку золоту рибку, яка вмить виконала б моє бажання про те, щоб ці дітки одужали і були здорові все своє життя. В воскресенье 16 декабря в Славутичи в переполненном зале киноконцертного комплекса прошел финал Суперкубка по КВН 2018 года. Бороться за Суперкубок приехало 6 команд. Победители – призеры весеннего и осеннего кубков. Лунь из Ирпеня, Опасные гуси из Чернигова, Добрейший вечерок из Киева, Владимирский централ город Северный и белорусы из Гомеля – Кляки. Ну и, конечно, 3D-форматы Славутича. Смотреть на команды было интересно, практически все они были разноплановые. Добрейший вечерок из Киева – это добротный современный студенческий юмор. Итак, представьте, урок самообороны от бати. Шутка смешная, ситуация поучительная. Пап, тут такая проблема, меня все чмирят, научи меня защищаться. Конечно, сынок, у тебя батя сильный, опытный мужчина. Я тебе сейчас всему научу. Дивись, сидишь ты в клубе, отдыхаешь, девочки с тобой, все хорошо. И тут до тебя підкатує якийсь бик, такий боксер. Ростом десь такий, як ти, отут десь голова. Ти, значить, такий встав, не боїшся. Встав стоечку, отак от плечиком челюсть прижав і пішов, пішов, пішов. Взяв курточку, курточку застібнув, сів маршрутку, приїхав додому. І здоровий, і живий, батю обняв. Владимирский централ – это стёб, сюр, порой с элементами неадеквата, особенно это проявилось пародия на группу «Король и Шут». Я очень рада, что наконец-то в нашем городе состоялся фестиваль «Чернигов против наркотиков». Еще замечательное свойство Владимирского централа – они очень ярко проявили себя в конкурсе «Разминка». Отвечали на вопросы жюри и практически всегда смешно. Мене все життя цікаве таке запитання. Чого в Китаї так багато людей? Хотят выйти на субсидию. Славутич – місто нових ідей. А хто ж такі тоді славутчани? Славутчани – це люди, які світяться ночью.
И за этот конкурс все судьи поставили по 5 баллов. Лунь из Ирпеня особо ничем не отличалась, разве что самоуверенным выходом, да волшебной шторкой. Отличная идея. А вот за третий конкурс «Свободный стиль» их вполне можно было даже снять с финала. Словоческая команда 3D-формат традиционно с шутками на местную тему. Есть люди, которые критикуют нас, что мы используем местный материал. И сейчас мы хотели бы показать, почему происходит именно так. И представьте себе, команда Славутича хаотично переключает телеканалы. Це Володимир Удовиченко, доктор економічних наук і професор. День добрий вам, пане Володимире. Доброго вам здоров'я. Кирилич прикручує, бо вже жарко. Або навпаки, дуже холодно, давай додавати. Я ходю, кручу цей регулятор, дивлюсь параметри. Без горячей воды и отопления снова рискует остаться и Славутич. Город должен около 100 миллионов гривен, и местная власть не знает, где взять такую сумму. У нас есть долги перед той котельной, которая нам поставляет тепло по альтернативным источникам. Борисов шахрай. Є порушення, і на нього треба реагувати. То недавно в інтернеті появилось відео, там, де японські производители мороженого подняли ціну всього лише на 9 центів і вийшли звинятися. Давайте посмотрим, як це було. Я моєну. Скаку не яне моя моєну. Не яне моя моєну. Поразительно, представляете, за 9 центов несчастных вышли извиняться перед народом. А что наши тогда должны делать? О, ребята, слушайте, тут, короче, ну, самураи меч свой забыли. Что нашим, говоришь, делать? Ребят, я не знаю, но кто чаще в Киев ездит? Юрий Кириллович, вы же часто в Киев ездите? Гройсману передайте. И в разминке они тоже подтянулись. А белорусы, кляйки, это стиль старого доброго КВН с современными мотивами и весьма эффектной актерской игрой. Кроме того, они умудрились вывести на сцену мэра города Фомичева и сделать его участником команды. Юрий Кириллович Фомичев, мэр города Славутича! Ну, глубже, глубже, друзья! Юрий, здравствуйте, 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 здравствуйте. Давайте присядем. Юрий, вот вы мэр города Славутича, да? А, помимо этого, вы оказываете для Кубка Славутича определенную какую-то поддержку. Мы ни в коем случае не хотим подлизаться. Вот вы знаете, Юрий, у нас вот еще есть мечта такая, но не для нас, а для города, для жителей. Вот мы приехали, да, а у вас пол елки стоит. Ну, поставьте всю елку, пожалуйста, целую. Дорогой зритель, я сделал все, что мог. Да, ну, наверняка знаете, кто сегодня победит. Ну, наверняка. Ну, может быть... Александр, не отвлекайтесь, да. Ну, может быть, мы... Да какая Загорецка? Они даже не играют сегодня. О, господа, с такими шутками Юрий сейчас возьмет и закроет кубок Славутича. Артем, спасибо большое. Ну вот, и знаете, напоследок, у нас, как у белорусов, есть традиция. Мы богатым и обеспеченным людям возим подарки. Вот наш подарок. Вот, Юрий, забирайте, нравится вам? Нравится? Забирайте. А, нет, а, там нет ничего. А, так, Наташа, иди распаковывайся, а мы подытожим. Юрий, останьтесь с нами, пожалуйста, на сцене. Нам будет приятно. А, дорогие друзья, знаете, мы подытожим, наверное. Нам очень приятно приезжать сюда. Мы второй год уже приезжаем в этот замечательный город. На самом деле здесь очень классно, очень круто. Потому что, знаете, ну, супер. Супер, мы сдружились со всеми. Наверное, вот со зрителями, наверное, сдружились, да? С работниками сцены, с работниками этого ДК, с жюри, надеюсь, да?
со всеми, с КВНчиками, которые переезжают. И мы можем сказать честно, положа руку на сердце, что мы друзья. Мы друзья. Мы друзья. А вот опасные гуси потеряли свой былой запал и выступили не столь эффектно, как раньше. Тройка призеров фактически определилась после первых двух конкурсов, а третий только добавил разрыв. На третьем месте словуческая команда 3D-формат. На втором – Владимирский Централ. А победителями стали белорусы – кляки. Подяка за мій дебют сьогодні на сцені, поки слів, правда, не дали чемпіонам, чемпіонам-клякам. Добре, що це не Загорецька мій дебют на сцені зробила. І окрема подяка, і мій приз симпатії від зала, я думаю, ми підтримуємо всі. Славутич, 3D-формат, за любов до міста. Дякую. Дякую всім. Всім глядачам, дякую всьому Славутичу, дякую тим, хто організував це свято, і нашим гостям зі Львова. Хлопці десь, мабуть, передягаються ще, сподіваюсь, не втекли. Ну і найголовніший лайфхак сьогоднішнього вечора. Може, ялинку не будемо доробляти, Ніна Григорівна? Хай стоїть так, вона подобається всім, особливо гостям. А ще на КВН виступили гості. Чемпіони третього сезону Ліги Сміха, команда Загорецька Людмила Степановна із Львова. Ну, об этом подробнее в нашій музикально-розвлекательній програмі в п'ятницю VIP Кадісону 2. І, як ви вже догадались, в 2019 году знову в Славутичі будуть играти в КВН на високому уровні. Энергетика и Новый год – очень близкие праздники. А учитывая, что Арс обычно к дню энергетика уже может подвести итоги года, то смотрите 21 декабря, накануне Дня энергетика, в 19:30 на нашем канале. Актуальное интервью с директором Арса. Арс подводит итоги года. И та стабильность выплаты заработной платы. У нас за последних, я не могу вспомнить, наверное, более 10 лет не было ни одного факта ни выдачи заработной платы ни за первую, ни за вторую половину месяца. Это также очень серьезный социальный пакет, который, несмотря ни на что, компания продолжает. Это и оклад на оздоровление, это и льготное обеспечение путевками персонала и членов семьи. И традиционно в пятницу смотрите в 19:40 музыкально-развлекательную программу VIP Кадисон 2, в которой вы увидите лучшие выступления команд КВН, которые соревновались в прошлое воскресенье на Кубок Славутича. Кроме того, уникальную запись о том, как в прошлом году открывали елку. Напоминаю, 19:40, пятница. Смотрите VIP Кадисон 2. А в финале наших новостей песня о главном герое сегодняшнего дня, святом Николае. Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, до мене не прийде, Миколай до нього не прийде. Я у мами найчемніша, найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю. Завітай до неї, Миколаю.
Ай, мами, я не слухав. Виросли у мене вуха. Вітер через них гуде. Миколай до мене не прийде. Миколай до нього не прийде. Раду я б хотів змінитись. Це уже Миколай до мене не прийде. Кстати, неплохой подарок для ваших детей – съездить в Чернигов и посмотреть новый украинский фильм «Пригоди с Миколая». Рекомендуем. Все мы любим святкові истории. Поля, залишайся за старшу. Нашій сім'ї гаплик. Ця історія заснована на реальних подіях. Бо саме тут, у Карпатах, живе святий Миколай. А ось і Миколай. Та життя не завжди таке красиве, як у казці. Груднева 19. Фільм, з якого починаються зимові свята. Близько дарунки! Які подарунки? Рятуй! Я тебе не смій ображати мою сестру! Що? Не що, а що? І я! Святкова, злегка кримінальна, сімейна комедія. Вогонь! Ту-ту-ту-ту. Швидкість, драйв і світло. З 13 грудня. Ви можете залишити ваше повідомлення після звукового сигналу. Наши новости после выхода на телевидение смотрите на YouTube-канале «Славутич подчеркивание Live» или в Фейсбуке «Медиадом Славутич».